Заходи такого розмаху планово мають відбуватись в усіх навчальних закладах міста раз на 18 років, розповідає рятувальник Костянтин Шпильовий. Чоловік переконаний, подібні знання не зайві ні для кого. Тим більше, що надзвичайні пригоди, як правило, трапляються за відсутності співробітників служби порятунку. Тож перша реакція оточуючих має бути правильною і своєчасною. Оскільки зараз актуальна проблема замінування, мінування будівель, знаходження вибухонебезпечних предметів, то діти повинні знати, як вони повинні діяти, як діяти, не піддаючись паніці, як повинні діяти вчителі, обслуговуючи персонал. Розпочали навчання з масової евакуації. Всіх учнів вивели зі школи, забезпечили спеціальними масками на випадок хімічної або ж газової атаки. Важливість наявності таких масок діти вже засвоїли і залюбки розповідають про набуті знання. Ось це називається фільтр. Коли в нас, якщо буде вибух, то цей фільтр буде перероблювати воздух, щоб нам було легше дихати. Учень 10 класу Олександр Мараховський – умовний постраждалий. За сценарієм у підлітка травма голови. Першу медичну допомогу юнаку надавала однокласниця. А от чи правильно зроблена пов'язка, перевіряла медичний працівник. Хлопець каже, добре засвоїв, що робити, аби уникнути подібних наслідків під час справжньої надзвичайної події. Треба бути обережним, не штовхатися, не доторкатися до вибухових пристроїв та бути пильнішим у дії. Навчання складалося переважно з практичних занять. Окрім надання першої медичної допомоги, школярам показали, як рятувальники визволяють людей, котрі опинилися в пасті під завалами. Або ж у понівеченому автомобілі. Пожежні продемонстрували спецодяг, без якого неможливо гасити пожежу. А кінологи – вміння своєї вихованиці на прізвисько Шакіра відшукувати вибухонебезпечні предмети. Півторарічну вівчарку діти довго не хотіли відпускати. Це кожна собака повинна знати, як для дисципліни собаки. І так же вона ж шукає вибухову речовину, оружие, патрони, де-небудь, на машинах, приміщенні, так, як на конусах показано, на ящиках, будь-де, короче. Основна її це спеціальність, так. До навчань готувалися заздалегідь. З початку року в освітньому закладі організували локальні уроки з цивільної оборони. З січня місяця домовлялися з ДСНС, з Національною поліцією для того, щоб всі ці виступи були цікавими для дітей і для присутніх. Наші вчителі підготували дуже цікаві уроки, і це було відзначено представниками ДСНС і директорами шкіл, які були присутні на цьому заході. Школа номер 34 не єдина в списку рятувальників, де до завершення навчального року будуть організовані навчання ДСНС. Всі вони будуть присвячені 32-й річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Наталія Якобсен, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.